Бажаю здоров'я, майбутні офіцери! Бажаю здоров'я, товариш генерал лейтенант! Факультет, привіт! На бойовий прапор Національного університету оборони України імені Марша Чайковського Трунко! Рівнення Львович! Шановні випускники! Бажаю здоров'я, товариш генерал лейтенант! Вільно! Вільно! Завдяки університету я впевнена. Якщо буде ескалація конфлікту, я зможу, я зумію захищати Україну. А ще я хочу привітати всіх присутніх випускників. Ви можете пишатися. 5 хвилин і ви офіцери. Ви офіцери української армії. Ви українські офіцери. Ви офіцери армії, яка 4 роки захищає нашу державу від агресивної Московської імперії. Такого не було за всю історію України. Є чим пишатися. А особливо я хочу привітати тих, які вже зробили свій вибір стати захисниками і після випуску поповнять лави нашої славетної армії. Слава Україні! Командирам батальйонів до складання військової присяги. Приступити! Солдат Балабан, для прийняття військової присяги до мене. Солдат Чорнобул для складання військової присяги прибув. Присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим. Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Товариш полковник, солдат Чорнобул військову присягу на вірність українському народові склав. Товаришу генерал-лейтенант, особовий склад факультету підготовки офіцерів запасу, військову присягу на вірність українському народові склав начальник факультету полковник Марцинківський. Вітаю особовий склад факультету підготовки офіцерів запасу з прийняттям військової присяги. Слава! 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 Сьогодні я маю велику честь від імені святішого патріарха Київської всієї Руси України Філарета передати вам благословення на захист нашої батьківщини. Oh!
такий, скажімо, комплекс після 14-15 року. Я багато була на фронті, але от об'єктивно кажучи, я путалася під ногами з автоматом. Під час наступу на Маріуполі була, ну і бачила, що в принципі ніяких шансів щось захищати в мене просто немає. Те ж саме було і пізніше вже під Дебальцево, Углігорськ. Тобто, да, я туди приїжджала. Думала десь там, скажімо, вписатися в якихось бойові дії. Наразі я отримала знання артилеріста. Тобто артилерія, ну пам'ятаєте, в 14-15 році взагалі казали, що артилерія бог війни. Тобто тепер я знаю, що коли буде ескалація конфлікту, коли буде, я в першу чергу це навчалася для того, що якщо буде ескалація конфлікту, стати в стрій. Тобто стати в стрій і захищати. У мене вже будуть знання і вміння, і я вже зможу досягати реальних результатів по захисту. Не під ногами знов таки десь там возитися. Друге, ну, скажу вам щиро, ну, звичайно, в мене є бажання. Є бажання скористатися своїми знаннями, але, звичайно, мені дуже б не хотілося, щоб це був захист, щоб це була ескалація конфлікту. Хочеться звільняти. Звільняти той же самий Крим, звільняти Донбас.